У Івано-Франківську поліцейські затримали трьох чоловіків, які побили військового. Як повідомили у Нацполіції, конфлікт побачили випадкові свідки, один з яких і звернувся в поліцію. Поліцейські негайно виїхали на місце події, опитали свідків, встановили потерпілого. 40-річного військовослужбовця мешканця Івано-Франківська виявили за місцем проживання. Його доставили до медичного закладу. Медики діагностували в нього численні забої голови та тіла. Також поліцейські з'ясували, що в результаті сутички постраждав випадковий перехожий, який побачив побиття військовослужбовця та намагався заступитися за нього. Мешканця з тілесними ушкодженнями також доставили до лікарні. Поліцейські оперативно встановили усі правопорушників. Ними виявилися троє жителів Івано-Франківської територіальної громади, фігурантам 26, 21 та 17 років. Поліції відомо, що 26-річний зломисник уже притягувався до кримінальної відповідальності за майновий злочин. Поліцейські опитали фігурантів у райвідділі поліції, з'ясували, що у середмісті Івано-Франківська вони відпочивали та вживали спиртні напої. До них підійшов військовий та попросив кошти на особисті витрати. Та на таке прохання молодики відреагували агресивно. Між ними та учасником бойових дій виник словесний конфлікт, який переріс у бійку. Свою вину фігуранти визнали. Наразі вирішується питання про оголошення трьом фігурантам підозри. Таке правопорушення карається терміном до 4 років позбавлення волі.